Захворюваність коронавірусом спадає. В Україні зафіксовано всього 535 нових випадків. Після вихідних цифри завжди менші за звичайні дні. Померли 33 пацієнти, одужали майже 2 тисячі людей. Найбільше підтверджених заражень зареєстрували у Києві 87, а також у Київській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Приблизно такі ж низькі показники інфікування були в Україні торік улітку. Та нині прискорюються темпи вакцинації. Тож це має допомогти стримати поширення хвороби. І починаємо випуск з епідемічної ситуації в країні. Цими вихідними у центрі вакцинації на арені Львів щепили 2447 людей. Черги тих, хто зареєструвався на імунізацію від коронавірусу у додатку «Дія», були величезні. Та передусім ін'єкцію отримали люди 60+ та працівники IT-сфери. Щеплювали львів'ян 6 медбригад. У Рівному вакцинацію пройшли 220 людей із запланованих 300 у перший день роботи центру. Його відкрили в одному з діагностичних закладів міста. Тут використовували коронавак. Довго чекали і хотіли вакцинуватися. Мабуть, настає такий період, що людина повинна зрозуміти, що це потрібно. Це потрібно для свого здоров'я. Ажіотажу не було. На щеплення прийшли ті, хто записався через сімейних лікарів або були в листку очікування. Таких в області майже 9 тисяч. Ті, хто отримав 2 дози препарату, одержать міжнародне свідоцтво про вакцинацію. Ми відкрилися в меншому форматі, але все-таки ми дали можливість нашим людям, рівнянам, у зручний для них час підійти і щепитися тим, хто зараз знаходиться в листі очікування, тобто зареєстрований у програмі «Дія». Усього в області імунізували 36 тисяч людей. 2 тисячі щепилися вже двічі. У Дніпрі в електронну чергу записалося більше 16 тисяч осіб. За вихідні тут імунізувалося стільки ж людей, як і в столиці. На Харківщині проведено понад 76 тисяч щеплень. З них майже 10 тисяч людей отримали 2 дози вакцини. Колективний імунітет, на думку імунолога Андрія Волянського, триватиме приблизно рік. Тож щеплення треба буде робити регулярно. Знаем о планах исполнительной власти до конца лета привить 5 миллионов украинцев. Это примерно 12%. Но, скажем так, уже мир ушел совсем далеко вперед. Там, скажем, в США вакцинировано 50% одной дозой. У нас эти 4,5%, но это уже что-то. На Закарпатті активно вакцинують освітян. Для них доставили 3510 доз вакцини Pfizer. Сформували маршрути, визначили навчальні заклади, на базі яких проводять щеплення. Працюють 14 мобільних бригад. Досить короткий період часу, а все-таки плани амбітні. Я переконаний, що ми справимося з цим. Загалом центри вакцинації на вихідних працювали у 10 українських містах. В суботу вперше відкрилися в Тернополі, Полтаві, Кременчуку. Першу ін'єкцію отримали 1 200 000 людей. Повністю вакциновано 147 тисяч українців. Катерина Курбанова, Тетяна Дитяк, Факти ICTV.